Навчальний катер «Сміла» не просто має одноіменну назву з нашим містом. «Сміла» дійсно є постійним і надійним шефом цього судна. Наразі відгукнулись на потребу команди про засоби захисту. Ми відправляємо комплект бронежилетів на наш підшефний катер, навчальний катер «Сміла». Вони також зараз в цей час виконують певні бойові завдання. І відразу після звернення командира катера про необхідність їх таких захисних бронежилетів, міська рада вирішила теж за благодійні кошти придбати комплект бронежилетів. Що це за благодійні кошти? Тобто це кошти, які надходять нам, надійшли від міста побратима Янава, від наших жителів, від підприємців. І за рахунок цього ми придбали 14 штук таких бронежилетів. В надійності закуплених бронежилетів та плит, що в них знаходяться, теж переконались. Адже функціонал цих захисних засобів дуже важливий. Переді мною акт ідентифікації зразків, тобто щоб і команда катера знала, і наші мешканці. Ми відправляємо зразок номер 6. Це такий з підвищеною плитоноскою. Він міцний, жорсткі пластини, маса 3,90 кілограму. Це на груди, а на спину 3,88, товщина 23 міліметри. Тобто надійний захист для водоморяків. Крім того, перед тим, як закупляти ці бронежилети, ми теж саме отримали протокол випробування, де нам подали інформацію, що дійсно було випробування стрільбу з автоматів і інших, і витримує плити ці для захисту. Загалом у «Смілі» вже прийнято програму надання шефської допомоги навчальному катеру «Сміла». Надалі вона буде фінансуватися з бюджету міста. А зараз бронежилети закуплені за кошти благодійного фонду. Вони будуть оперативно доставлені військовим. Якраз сьогодні відправляємо нашим морякам всі 14 штук, тобто комплект на всю команду. Загальна вартість 96 тисяч 600 гривень. Саме головне, що команда нашого катеру буде захищена, зможе виконати завдання, які поставлені перед ними. Ну і ще раз підтвердження, що міська влада опікується нашими хлопцями. Вага досить таки серйозна, якщо взяти. Тобто я думаю, що це буде надійний захист для наших моряків. Більше 10 кілограмів. Більше 10 кілограмів. Дай Боже їм всім здоров'я, нехай будучи живі, здорові і виконують функції і завдання по захисту нашої держави.